враховуючи колосальний інтерес суспільства до цих подій, а саме до втечі Клюєва, до корупції, яка час від часу, ми самі озвучуємо це, ми повинні привчити наших силових органів, що вони регулярно повинні звітуватися. І не загальними фразами, а конкретними кримінальними справами, конкретними арештами, затриманнями, або давати інформацію про те, чому це не робиться. Наприклад, у нас є інформація, що МВС порушило, до речі, за моїм депутатським зверненням, порушило кримінальну справу проти УБРСМ, да? І в день пожежі зранку прокуратура цю справу закрила. Є конкретні факти, є конкретні дії, є конкретні підписи. І це треба аналізувати і приймати управлінські рішення. Але ми однозначно за те, щоб правоохоронні органи регулярно звітували і перед суспільством, перш за все перед суспільством, і перед парламентом про ті наболілі питання, які зараз стоять.